рішення, про яке я говорю сьогодні, 20 вересня, яке приймалося, про невизнання легітимності Державної Думи Російської Федерації, саме представник Батьківщини, якщо ви наголошуєте на тому, пан Тарасюк, не підтримав на засіданні комітету ухвалення такого рішення. Чому він так вчинив? Бо посилається на те, що начебто давайте будемо не визнавати мажоритарних депутатів до Держдуми, а ті 225, давайте їх все ж таки визнаємо, ну, давайте визнаємо. Ні, не можна. І якраз не голосували на комітеті пан Тарасюк, Батьківщина, пані Заліщук, єврооптимістка, і хто б ще? Юлія Льовочкіна, опозиційний блок. То що, у нас є нова опозиційна сила? Цікава сила. І коли ці люди потім себе називають єврооптимістами, і коли вони не голосують на комітеті за цю постанову, а в парламенті не може їхня фракція не підтримати цього рішення, бо їх заклює власні виборці, звичайно, оце є популізм. І оце є нова опозиція. Тому зараз, коли президент перебуває в Нью-Йорку, він повинен в першу чергу наголошувати на оцих двох позиціях: спецконфіскація, що відновить справедливість в українському суспільстві, і постанова, заява, звернення до всіх держав, що ми не визнаємо легітимність цієї Державної Думи, і щоб жоден депутат, який буде обраний до цієї Державної Думи, не міг мати представницьких повноважень на міжнародній арені. От тільки тоді, коли ми донесемо світу ці позиції, і тільки тоді, коли наш парламент підтримує це одноголосно, а не тільки Народний фронт і блок Петра Порошенка, от тільки тоді ми будемо мати єдину нормальну систему.